На автомобільній дорозі регіонального значення Долина Хуст безпосередньо між селами Іза та Горінчево трапилася жахлива аварія. Наразі поліція встановила її попередні обставини. 24-річний житель Монастирця, водій легковика, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із вантажівкою, за кермом якої був 50-літній липчанин. Як наслідок, вантажівка протаранила легковик. Один з його пасажирів отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. 42-річний житель Монастирця помер на місці події. Його 40-літню дружину із значними травмами та водіїв обох автомобілів доставили до лікарні. Пасажирка і водій легковика поступили у Хустську райлікарню у важкому стані. Наразі обоє у реанімації. Важке зумовлено системним ураженням скелету і органів грудної клітини. Це ріночка. Так, і молодий хлопець, важка черепно-мозкова травма, забій легені і підозра на розрив печінки. Внаслідок моніторингу медиків підозру на розрив печінки у 24-річного потерпілого водія та розрив селезінки у 40-річної пасажирки не підтверджено. Однак стан потерпілих досі залишається середньоважким. У нас, думаю, хороше. Обох. Ну, але потрібен час. Лікування тривале. Жінці видно перспективи оперативного лікування. Обов'язково молодий чоловік. Значить, лікування тривалий час буде, тому що є місце поліфокальних кровівлив в мозок, ротмодальні кровівлив, субдуральна гематома, але поки оперативного лікування вони не потребують. Є значні ушкодження лицевого черепу з покоженням паранозальних пазух, але проведена корекція. Після стабілізації стану хворих лікарі проведуть і оперативне втручання. До слова, люди, які перебували у легковику – одна родина. Хто таки винен в аварії, з'ясує поліція. Наразі відкрите кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху.